Дзвінки зі скаргами до патрульної поліції надходять ледь не щогодини. Останнім часом вони все більше почали з'являтися від невдоволених одеситів, які стають очевидцями порушень правил дорожнього руху та часто знахобнілої поведінки водіїв, які не лише рухаються на червоний сигнал світлофора, а й залишають свої автомобілі в невідповідному місці, порушуючи при цьому не лише правила дорожнього руху, але й норми моралі, заважаючи руху пішоходів, не кажучи вже про людей з інвалідністю. Я розумію, что припарковаться здесь немного, это Большарная Узкая, но просто оставить вот так рядом с перекрестком на пешеходном переходе, это ненормально. Как минимум штрафовать, чтобы люди как-то более относились к этому серьезно, а не тут так, что можно бросить машину, пойти по своїм ділам. Одеська патрульна поліція миттєво реагує на випадки паркування автомобілів, які унеможливлюють рух інших транспортних засобів або перешкоджають руху пішоходів. В даному випадку транспортний засіб евакуюють на штрафмайданчик, де він знаходиться до того, як його власник виконає усі умови адміністративного правопорушення. Поліцейські зізнаються, що з евакуаторами працювати доводиться часто. Водители очень часто нарушают правила дорожного движения, не уважают пешеходов и паркуются в неположенных местах, а также на пешеходных переходах. Такое бывает очень часто. За январь месяц патрульными с улиц города было эвакуировано 448 автомобилей, которые нарушили правила дорожного движения и существенно препятствовали другим участникам дорожного движения. Кожного правила є виключення, і думки про те, що правопорушники не визнають своїх помилок, інколи бувають хибними, адже навіть на подив правоохоронців трапляються відповідальні та сумлінні порушники, які не лише готові понести відповідальність за свої дії, а й вдячні поліції за їх сумлінну роботу. Не помітив знаку, який забороняє мені їхати прямо, треба було направо повернути. Нормально, треба відповідати, якщо порушуєш. Звичайно, звичайно. Я дуже вдячний, до речі, що поліція пильнує і врегульовує трошки безлад на дорогах. Тож будьте відповідальними, не порушуйте правил дорожнього руху, адже патрульні можуть зустрітися вам у будь-яку хвилину, а евакуатор працює швидко та ефективно. Тому якщо ви не помітили моменту, як ваш автомобіль забирають на штрафмайданчик, готуйтесь до малоприємного сюрпризу у вигляді штрафу в розмірі 510 гривень за саме порушення та додаткових витрат на перевезення та перебування на штрафмайданчику, які будуть складати від 1,5 до 2 тисяч гривень. Тож залишати своє авто у відповідному місці чи шукати його згодом на штрафмайданчику вирішувати вам.